Привіт! Сьогодні на огляді у нас пневматика. Розглянемо пневматичну гвинтівку Biemen Hound. Ми якось, в принципі, розглянули весь модельний ряд Biemena, але про цю модельку трохи забули, тому ось нарешті і до неї прийшла черга. Гвинтівка, як і всі інші Biemeni, виготовляється в Китаї, має калібр 4,5 мм, тому вільно продається всім охочим громадянам, які досягли 18-літнього віку та мають стійке бажання навчитись стріляти за відносно невеликі гроші. Отже, гвинтівка Biemen Hound постачається в стандартній такій сіренькій коробочці, в якій, по суті, нічого цікавого немає, тому ми її вам показали, звісно, але відкривати якийсь детальний огляд цієї коробки робити ми не будемо. Що вона собою представляє? Люди, які трошки слідкують за пневматичним ринком України, трошки дивляться огляди і розбираються в цих питаннях, напевно скажуть, що це звичайний Biemen, який нічим не відрізняється від всіх інших лонгхорнів, мантісів, які ми оглядали до цього. Але це трошки не так. Так може здатися на перший погляд, але Biemen Hound має певні свої конструктивні відмінності, подекуди хороші, подекуди не дуже, але все-таки вона відрізняється від попередньо оглянутих моделей, і за ті гроші, що вона коштує, точно представляє собою далеко не останній варіант пневматичної гвинтівки, на який взагалі варто дивитись. Отже, давайте ж більш детально її розглянемо. Давайте спочатку пробіжимось по ТТХ, щоб ви вже орієнтувалися в цифрах, а далі більш детально розглянемо цю гвинтівочку. Отже, загальна довжина зброї складає 117,5 см, довжина ствола 50 см, маса зброї складає 3,2 кг, довжина компресора 377 мм при діаметрі 30 мм. І заявлена енергетика цієї пневматичної гвинтівки 24 джоулі. Гвинтівку покладено в ложу типу Tamp-Hole з натуральної деревини, яка насправді досить якісно оброблена. Тобто зовнішня обробка цієї дерев'яної ложі не викликає жодних питань. Так, звісно, вона досить простенька, тут немає якогось лазерного гравіювання, якоїсь текстури, якихось насічок, вона вся одноманітно гладенька, але в руках тримається зручно. Така тепленька ложа, яку не противно тримати в руках, можна так сказати. Приклад має гумовий потиличник з досить м'якої насправді гуми, з поперечними насічками, і кріпиться він двома саморізами. Потиличник має правильну таку анатомічну форму, тут вони постарались. Ще хотілося придратися трошки до цього пістолетного руків'я. Тут прямо відчувається китайський почерк. Воно, як на мене, трохи дивно виглядає, тому що в боковій проекції воно є досить вузьким. Якщо дивитися отаким чином, спереді гвинтівки, то воно значно ширше. На мою суб'єктивну думку, як стрільця-аматора, це виглядає якось дивно, відчувається, що у китайців немає як такої культури поводження зі стрілецькою зброєю, і вони досить віддалено розуміють, як воно, врешті-решт, має бути. Але, хоч я її розкритикував, це руків'я відразу, коли дістав гвинтівку з коробки, мені здалося, що це дуже незручно буде. Але в процесі експлуатації, коли я з неї постріляв, коли я освоїв цю зброю, я зрозумів, що, в принципі, ти з неї стріляєш, і воно тобі ніяким чином не заважає. От воно хоч і виглядає трохи дивно, але в процесі стрільби це руків'я на себе увагу не викликає. Ти собі просто стріляєш, і ти взагалі забуваєш, що воно якось дивно виглядає. Тобто ергономіка, в принципі, на достатньо непоганому рівні. Також варто сказати, що цей приклад не є якимось вигнутим під правшу чи шульгу. Він абсолютно амбідекстерний, симетричний, і з нього буде однаково зручно стріляти як з правого, так і з лівого плеча. Або однаково незручно, це вже кому як. Також бачимо тут досить високий гребень прикладу, який має достатню висоту для того, щоб ми бачили відкритий приціл. І, само собою, буде більш актуальним під час стрільби з встановленим оптичним прицілом. Що по вкладці у цієї гвинтівки? Справді, немає якогось вау-ефекту, нема такого, як ти береш, наприклад, Діану якусь і вкладаєшся і розумієш, що це прямо гвинтівка, яка тобі потрібна, з якої ти хотів би стріляти все життя. Тут все-таки відчувається китайський почерк, відчувається оце скажімо так, не ідеальність виконання, але я не скажу, що вони запороли цю гвинтівку. Тобто навіть мені, людині досить високого зросту, з довгими руками, нормально вкладатися, нормально стріляти як стоячи, так сидячи, так і з упору. Якби ми, як Андрій Шарп, виставляли оцінку по 5-бальній шкалі, то тут би було десь близько 4, я думаю. Йдемо далі. Труба компресора у гвинтівки абсолютно стандартна, тут нічого такого цікавого немає. Само собою нарізали 11-мм стандартний ластівчин хвіст для того, щоб ми сюди поставили оптичний приціл. До речі, нарізаний він досить якісно, акуратно, тут претензій немає. Нарізають вони його досить гарно, не запороли. Також не забули поставити з заводу стопор для оптичного прицілу, який кріпиться двома гвинтами. Стопорний гвинт труби компресора один, але за розміром він досить такий великий, і в його надійності з першого погляду жодних сумнівів не виникає. Подібну систему стопору колись я бачив на гвинтівці Crosman Fury. Загалом питань до цього немає. Переходимо далі.
Муфта ствола у нас сталева. Також бачимо з цієї сторони контруючий гвинт не забули поставити. Фіксація ствола у нас відбувається двома підпружиненими клинами. І мені, чесно кажучи, ця система подобається значно більше, ніж запресована сталева гартована кулька, як в деяких бюджетніших моделях гвинтівок Biemen. На дульному зрізі у нас такий полімерний надульник, який цілком характерний для попередніх моделей гвинтівок Biemen. За нього зручно хапатися для того, щоб зламати ствол гвинтівки, тому що все-таки 24 джоулі – це не найменша енергетика, і коли ти заламуєш ствол цієї гвинтівки, хочеться триматися за щось таке досить об'ємне, щоб більш надійніше тримати цей ствол, коли ми його під зусиллям заламуємо до фіксації. Якщо придивитися всередину, там можна побачити 4 камери. Тобто ця штука виконує роль не тільки надульника, за який нам зручно і тепло триматися під час стрільби, а також ця річ виконує роль супресора. Звісно, актуальність глушників на пружинно-поршневих гвинтівках такого типу досить сумнівна. Вони насправді плюс-мінус однаково стріляють що з глушником, що без. І це така гучність пострілу, яку взагалі-то і не хочеться якось додатково заглушувати. Тобто це досить негучний постріл, але наявність саунд-модератора може зіграти іншу роль. Якщо, наприклад, ви цю гвинтівку обираєте для того, щоб подарувати якомусь підлітку, то там це може бути дуже важливим параметром, тому що гвинтівка з глушником – це ж серйозний аргумент під час спілкування з однолітками в школі. Відкритий приціл цієї гвинтівки представляє собою мушку, яка не захищена жодним намушником. З нею варто, мабуть, буде поводитись обережно. Мушка має оптоволоконну вставку, яка спрощує стрільбу навскидку або стрільбу в умовах недостатнього освітлення. Цілик у нас регульований, цілик встановлено на муфту ствола. Він досить компактний і мені в принципі, подобається, як він зроблений. Тут досить чіткий клік поправки, як горизонтальної, так і вертикальної. І коли дивишся, як він влаштований, розумієш, що в принципі збиватися сам по собі десь в чехлі або просто від транспортування, від штатного використання він не має, тому що фіксація пристрілки відбувається за рахунок сталевої гартованої кульки, яка поміщається всередину спеціальних виємок в барабанчиках поправки. Насправді ти один раз пристріляв, якщо ти тут свідомо не будеш нічого крутити, то прицілка збиватись не має в даному випадку. Гвинтівка також комплектується оптичним прицілом, про який можна окремо поговорити, тому що він насправді відрізняється від більшості оптичних прицілів, які зазвичай йдуть в комплекті з подібними пружинно-поршневими гвинтівками. Ну, як мінімум, він суцільно металевий, тобто все це алюміній. А як ми знаємо, Biemen та інші китайські виробники зараз взяли моду комплектувати свої гвинтівки оптичними прицілами, які наполовину із пластика взагалі зроблені. Тобто це навіть не оптика, а ну, типу, як демонстраційний виріб, який схожий на оптичний приціл, але слугує, мабуть, лише для фотографії на сайті, щоб гвинтівка мала якийсь привабливий вигляд. В даному випадку ця модель гвинтівки комплектується нормальним оптичним прицілом, який повністю зроблений з алюмінія. Що цікаво, це приціл 4х32, звичайний фіксований оптичний приціл, який тут мінімум має налаштувань, немає паралакса. З якихось опцій тут хіба що налаштування діоптрійної корекції, але ми маємо нормальні, адекватні барабанчики поправок з ціною кліку 1/4 дюйма на 100 ярдів. Але зверніть увагу, для того, щоб внести поправку, вам потрібна буде якась викрутка. Тобто нігтями тут нічого не виходить зробити, якогось колпачком. Загалом, якщо ви будете йти пристрілювати цю гвинтівку, згадайте мене, згадайте цей огляд, візьміть з собою викрутку з плоским шліцом, інакше у вас нічого не вийде. Даний приціл у нас задутий азотом і має цікаву прицільну сітку. Тобто тут не якийсь банальний дюплекс, як в більшості випадків оцих от комплектних прицілів. Тут у нас вже прицільна сітка, яка нагадує собою такий собі модифікований мілдот, який в теорії може бути зручним для стрільби на якійсь віддаленій відстані. Якщо захочеться поекспериментувати з цією гвинтівкою, десь на відкритому повітрі, стрельнути в якусь, не знаю, крупногабаритну ціль на 100 метрів, то подібний приціл може подарувати вам досвід роботи зі стрільбою на якійсь віддаленій відстані шляхом виносу по сітці. Не вірю, що я це сказав, але я сам колись так робив, коли в мене ще не було нарізної зброї. Само собою приціл комплектується такими захисними кришками, які дозволять вам зберегти
скло цього прицілу неушкодженим під час якогось транспортування десь в лісі. Загалом не викидайте цю штуку, вона дійсно корисна. За відсутності якихось фліп-апів, ці комплектні кришечки, вони дійсно корисні, повірте. Також приціл комплектується кільцями, це досить стандартні кільця, які зверху фіксуються 4 гвинтами, а до ластівчиного хвоста кожне кільце фіксується 2 гвинтами. Також у них є стопор, отут він знаходиться. І от коли ми вже дійшли до стопора, хочеться ще раз повернутися до китайської культури виробництва пневматичної зброї, тому що тут не все так просто. Як бачимо, з заводу гвинтівка у нас має отакий чудовий стопор, який фіксується 2 гвинтами з обох боків, і справа і зліва можна його підкрутити, зафіксувати на ластівчиному хвості. Також тут є буфер віддачі з якогось полімеру, точно не скажу. Але є тут нюанс. Він у нас полягає в стопорному гвинті, який знаходиться безпосередньо на стопорі. Якщо відкрутити всю цю історію, таким чином і зняти, ми бачимо отвір. Отвір просверлений в корпусі труби компресора, який цілком характерний для подібних систем, і слугує він для того, щоб ми туди потім закрутили оцей гвинт, який знаходиться в стопорі. Він виконує роль додаткового фіксатора. Це поперечний гвинт, який ми закручуємо в цей отвір для того, щоб цей стопор точно вже не рухався нікуди вздовж цієї бази. Але китайці зробили його чомусь більшим по діаметру, ніж просверлений отвір. І тому фізично ми не можемо його туди закрутити. Дивне рішення. Я б його оцінив по 5-бальній шкалі десь, на 2, мабуть. Тому у нас є певна дилема. Нам або потрібно буде засверлювати оцей отвір в компресорі, або використовувати стопорний гвинт на комплектних кільцях. В принципі, 24 джоулі не така вже й потужна енергетика, щоб прям зрізати цей гвинт. І, як показує практика, в більшості випадків його достатньо. Якщо нормально все затиснути по-людськи, то приціл стоятиме, виконуватиме свою функцію. Але якщо ви вже хочете прямо максимальну фіксацію оптичного прицілу, потрібно буде розсверлити цей отвір, поставити цей стопор, закрутити стопорний гвинт в цей отвір, потім поставити отаким чином оптичний приціл і от в такому сетапі вже пристрілюватись і тренуватися, власне, в стрільбі. Спусковий механізм. Якщо в 2 словах, він десь от посередині знаходиться. Тому що він, очевидно, не дотягує по якості до діановського спускового механізму і навіть до хадсанівського кватро-тригера, який, до речі, стоїть на пневматичних гвинтівках торгової марки Optima. Але, тим не менш, він мені подобається більше, ніж на таких масових моделях Бімена, як Longhorn або Mantis. Якщо брати невзведену гвинтівку і пробувати спусковий механізм, то він працює як двостейджевий. Тобто маємо одну ступіньку, потім переходимо на іншу. Але коли ми взводимо і вже по взведеному опрацьовуємо спуск, воно відчувається як одностейджевий. З досить довгим, але плавним ходом. Зусилля спуску в даному випадку цілком нормальне і дозволяє адекватно опрацьовувати спусковий механізм. За свої гроші досить м'який спуск. Він не викликає в тебе бажання викинути цю зброю і більше ніколи з неї не стріляти. Якщо розібрати, а ми обов'язково зараз її розберемо для особливо допитливих глядачів. Отже, якщо розібрати цю гвинтівку, то бачимо, що спуск тут значно складніший, насправді, ніж можна було очікувати за такі гроші. Сам спусковий гачок сталевий, він має повздовжню насічку, яка спрощує працювання спуску, особливо якщо, не знаю, у вас сильно потіють руки чи щось таке. І навіть якщо порівнювати з деякими іспанськими гвинтівками, от у мене є Норіка, там спуск значно простіший, там він взагалі елементарний, там спусковий гачок, він одночасно є і шепталом. В даному випадку тут складніша система, яка робить процес стрільби насправді досить комфортним. Важко якось 2 словами писати цей спуск. Він, звісно, не match grade, але достатньо хороший, як для китайської гвинтівки. Хід спускового гачка, як на мене, трохи задовгий. Якби його можна було відрегулювати, щоб він був коротшим, було б взагалі супер, чесно кажучи. Тому що коли стріляєш на купність цієї гвинтівки, коли ти вже вклався, ти не рухаєшся, все чудово, ти бачиш ціль, у тебе прицільна сітка не ходить, ти нормально згрупувався. І все, що тобі залишилось, це лише опрацювати спуск, ти його тягнеш, де ж там уже той зрив, і в кінці відбувається зрив, трошки це затягнуто. Якби тут сидів Андрій Шарп і ставив би оцінку цьому спусковому механізму від 1 до 5, я думаю, він поставив би десь
3,5. Також, я думаю, ви вже помітили, що дана пневматична гвинтівка обладнана автоматичним запобіжником, який кожного разу вмикається, коли ми взводимо гвинтівку. Його конструкція дещо відрізняється від більшості попередніх моделей пневматичних гвинтівок Biemen, в яких запобіжник знаходиться у вигляді прапорця біля спускового гачка. В даному випадку це більше нагадує запобіжники від турецьких гвинтівок Hatsan та Optima. Які з них краще, насправді, питання риторичне, тому що це питання смаку. Комусь більше подобається вимикати запобіжник тут, комусь більше подобається, коли він перекриває собою спусковий гачок. Але його наявність – це значно краще, ніж його відсутність, особливо в тому випадку, коли він автоматичний. Це є ще одним ступенем безпеки, якщо цю гвинтівку без вашого дозволу візьме якийсь суб'єкт і захоче кудись стрельнути, у нього буде зайва перепона, щоб здійснити свій задум. Також гвинтівка має можливість плавного спуску, якщо ви взвели пружину всередині компресора, але передумали з тих чи інших причин стріляти, ви можете зняти із запобіжника, дуже міцно взяти таким чином, тримаючи ствол, натиснути на спуск і дуже обережно отак от зняти з бойового взводу. Така опція технічно передбачена, так можна робити, але лише в тому випадку, коли ви дійсно усвідомлюєте, що зараз відбувається, і коли у вас є певний досвід таких маніпуляцій. Вже були, на жаль, випадки, коли у людей зривався ствол під час подібної маніпуляції, і якщо він в процесі такого холостого спуску у вас вислизне з руки, він, скоріш за все, буде викривлений. І така гвинтівка вже не буде ремонтно придатною, її потрібно буде викинути. Тому я вам, звісно, цю опцію показав, але використовувати її чи не використовувати – це вже, власне, на ваш розсуд. Можливо, в вашому випадку краще все-таки вставити туди якусь кульку і здійснити постріл в безпечному напрямку для того, щоб зняти гвинтівку з бойового взводу. Тому що це пружинно-поршнева пневматика, яка взагалі-то не любить тривалого зберігання у зведеному стані. Багато наговорили, вже, мабуть, трохи потрібно переходити до якогось висновку. Скільки ж це можна слухати, врешті-решт. Загалом, Biemen Hound наразі доступна в двох виконаннях – з газовою пружиною і звичайною витою. Ну, це класика жанру. Гвинтівка з газовою пружиною коштує близько 9,5 тисяч. Зі звичайною витою – близько 8,5. Загалом багато це чи мало за таку гвинтівку з таким комплектом. Тут потрібно серйозно задуматись, тому що її вартість вже, в принципі, наближає її до деяких іспанських гвинтівок. Можна розглянути Норіку, трошки доклавши грошей. Але у Норіки не буде такого спускового механізму. Так, звісно, він не ідеальний, але він 100% кращий, ніж у Норіки. У гвинтівки в комплекті йде нормальний оптичний приціл, який не має жодного сенсу відразу кудись викидати в смітник. Тобто він дасть вам можливість якийсь час погратися, постріляти, зрозуміти взагалі, що таке стрільба з оптичним прицілом, зрозуміти, як його встановлювати, як його тут стопорити, як його пристрілювати. Тут адекватна система пристрілки цього прицілу. І загалом, як комплектний, порівнюючи з іншими, він досить непоганий. Нормальний оптичний приціл, 50-сантиметровий нарізний ствол і, само собою, суперефективний супресор. Якщо все це підводити до підсумку, то виходить, що гвинтівка цілком таки конкурентно здатна. Її точно варто потримати в руках, коли ви прийшли в магазин Ibis для того, щоб вибрати собі пружинно-поршневу гвинтівку з бюджетом 10 тисяч гривень. Така моя думка. А все, що ви думаєте з цього приводу, можете написати в коментарях. Цікаво буде подивитись, погоджуєтесь ви зі мною чи ні. Загалом, такий був наш огляд на гвинтівку Biemen Hound. Здається, він буде першим в україномовному сегменті YouTube. Все, що ви думаєте, пишіть в коментарях. Там же в описі під відео буде промокод для придбання цієї гвинтівки з більш приємною ціною. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і, можливо, поширити це відео серед своїх друзів-пневматологів. Все, до зустрічі!